А до офісу «Нафтогазу» сьогодні прийшли із пікетом мешканці Кривого Рогу. Напередодні майже півміста було без опалення, і люди, вимагаючи дати тепло в оселі, підпалили шини біля Криворіжгазу і вдерлися до приміщення компанії. Утім, причина у тому, що «Нафтогаз» не надав ліміти місцевій теплоцентралі, тож через політику монополіста жителі змушені були вдатися до протиправних дій. Аби привернути увагу столичних чиновників до ситуації з опаленням і позиції «Нафтогазу», сьогодні учасники акції приїхали до Києва. Далі Оксана Григорієва. Київ, 9 ранку. На вулиці -5. Біля НАК «Нафтогаз» збираються пікетувальники. Усі вони, мешканці Кривого Рогу, приїхали з єдиною вимогою – повернути тепло в їхні будинки. У всіх квартирах було дуже холодно. Ви кажете, скільки у нас відключилося? Ну, півгорода. У нас город більше півмільйона. Це дуже крупний город. Відключилось десь 300 тисяч населення. Це дуже велике, це місто. Половина міста – це понад 300 тисяч будинків, які забезпечує теплом державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», і досі без опалення. Напередодні запустили 4 котельні із 6, але містяни бояться, що в будь-який момент постачання газу можуть припинити. І під час сильних морозів люди знову залишаться в холодних квартирах. «Нафтогаз» не дає лімітів на газ, тому і місто залишилося без тепла. Мороз на дворі, а в домах мінусова температура. Хіба на дворі мінусова, а в домах плюс 10 градусів тепла. І дитсадки, і всі діти мерзнуть. Хіба це можна допустити таку ситуацію? НАК «Нафтогаз» – єдина компанія, яку уряд зобов'язав постачати газ тепловикам, відмовляється надавати теплоцентралі ліміти. А все через борги. Компанія не розрахувалася за пальне, використане в попередні роки. І нині сума заборгованості сягнула понад 1 мільярд гривень. Аби вже зараз повернути тепло до Кривого Рогу, фонд держмайна має гарантувати «Нафтогазу», що підприємство сплатить борги. Собственник государственного предприятия «Теплоцентраль» в лице Фонда госимущества України и Кабинета министров Украины точно так же сегодня должны взять гарантии на себя, дать гарантии за государственное предприятие перед тоже государственным предприятием «Нафтогаз», который является поставщиком газа. Собственники должны брать на себя ответственность. У «Нафтогазі» ж визнали, що саме з діями їхньої компанії пов'язані проблеми з опаленням у Кривому Розі. Монополіст дійсно не надав місцевій ТЕЦ ліміти. Втім, вважає, шляхи вирішення проблеми мають шукати Кабмін, Фонд держмайна та представники теплоцентралі. А останні на діалог поки не йдуть. Без участі фонду госімущества, як акціонера, і без участі правительства ми ту проблему не вирішимо. Тому нам дійсно треба зібратися в кругу местная власть, менеджмент предприятия. Я думаю, что завтра Кабмин, это решение завтра на Кабмин можно и выносить. Его просто надо обсудить со всеми и найти решение, кто как будет делать. Тож уже завтра рішенням уряду можуть відновити теплопостачання в Кривому Розі. Оксана Григорієва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер».